Як обіцяв, я зроблю розборку, покажу зараз цей елемент не повністю. Так, показую, це просто підставка, яку я використовую часто, як бачите. Цей елемент, от його, так, і ще раз перевірю напругу після цих експериментів. Напруга 1,5 вольт, трошки просіла, було 1,40 даже. Ну, как-то так, як є, так і показую. Так, і тепер я ток подивимося, 15,4. Він, якщо часто розряджається, то ток краще тримає. Тобто йому треба імпульсно розряджати через якийсь час. Так, і напруга від 1 вольта встановлюється. Так, і тепер буду розбирати його. Як я його зробив. Просто тут резинку знімаю. Тут припаяний. І от як бачите, що ми тут маємо посередині, отвір, куди, який я вмантулив для контакту, який відвалився. Строїтельний шуруп, тобто можна сказати, що контакт не 100%. Ну, як зміг, тому що тут медна полоса, мідна в трубочку, і я її отламав, туди-сюди болтав. Це парафіном заліте, і це алюмінієві електроди. Внутрі є ноу-хау, можу вам сразу сказати, но електроліт сухий. Через цей отвір, як бачите, корозії нема алюмінія, алюмінія і той же міді. Не відбувається такого інтенсивного. А от тут спочатку, коли ця система входить в свій режим, відбувається окислення. Тобто алюміній там, де контактить з киснем, от він, бачите, отут він біленький став. Це гідроксид алюмінія. Далі він зупинився, цей процес. Це для контакту, як бачите, кришечку я приспособив. Тобто нічого такого нема. Тут просто фольга.